Шановні жителі Рівненщини, дорогі мої виборці, щиро вітаю усіх вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Так сталося, що проводжаємо ми 2022 рік із присмаком крові і пороху при свічках та ліхтариках під загрозою нових ракетних обстрілів окупантів. Але Новий рік прийде за будь-яких умов, а головне, він несе кожному з нас надію, віру в перемогу України. І так само ми будемо славити народження Ісуса Христа і просити в Сина Божого захистити кожного українця та подарувати мир і спокій нашій рідній землі. Згадаємо усіх наших мужніх, сміливих воїнів, завдяки яким сьогодні живемо. Згадаємо наших незламних громадян, які сьогодні переживають ці свята в окупації, але показали всьому світу силу українського духу. У ці святкові дні безмежна подяка та молитва за здоров'я кожного українця і, звісно, за мир, перемогу України, за добробут і злагоду у кожній українській родині. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Зі святом вас, друзі! Thank you.